Вижницька громада бере участь у всеукраїнському проєкті «Впливові». Знайомство з учасниками відбулося в Палаці культури 28 вересня. Під час презентації присутні обговорили проблеми громади та молоді. В проєкті взяли участь молоді люди від 18 до 35 років, які хочуть реалізувати свої ініціативи громаді. Протягом 2,5 місяців проходитиме онлайн-курс, на якому учасники навчатимуться якісно писати проєкти. Протягом 3 тижнів робимо круглі столи по всій Україні в 25 громадах, які виграли, точніше, який ми відібрали в рамках нашого проєкту. Це такий захід, який ми модеруємо, даємо якісь знання, але найважливіше, що тут молодь і органи місцевого самоврядування працюють над проблематиками, які є в кожній з громад. Відповідно, сьогодні ми працюємо над проблематиками, які є в місті Южному. Наш проєкт дає комплексні знання, тобто наступним етапом буде онлайн-курс, де молодь зможе навчитися там проєктного менеджменту, фандрайзингу, як правильно складати презентації, як взаємодіяти з органами місцевого самоврядування. Тобто це всі інструменти необхідні їм для того, щоб робити цілісні, комплексні, гарні проекти, не тільки грантові, а використовуючи якісь внутрішні ресурси, фандрайзинг, там, використовуючи там місцевий бізнес. І це дуже важливо, тобто ми їм даємо фактично навики, які мають якусь додану вартість для них, тобто які вони не получать в інших місцях. Тобто у нас курс такий дуже цілісний, комплексний. Проєкт «Впливові» реалізується за фінансової підтримки USAID, підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування говорила. Заявку на участь в проєкті подавали управління економіки спільно з управлінням культури, спорту та молодіжної політики. Долучилися до ініціативи також громадська організація. Наше управління опікується молодіжною політикою, тому наш відділ молодіжної політики, вони тоді з'єдналися з громадської організації, з волонтерським рухом і з управлінням економіки, бо у нас є якісь дані, у нас є, була молодіжна рада і теж було з ким спілкуватися. Потім ми приймали активну участь під час створення стратегії міста Южного, там дуже багато було представлено молоді, вони дійсно дуже гарні ідеї подавали. Тому ми об'єдналися. Іноді можна робити проекти декількома громадами. Це таке середовище, в якому буде вчитися молодь зі всієї України. Це така велика кількість молодих людей, які будуть навчатися, будуть спілкуватися, і потім в нашій країні будуть вже дуже гарні молодіжні проекти, і ми будемо їх в нашій громаді бачити. Навчити молодь. Щонайменше задача стояла, що не менше 10 осіб, щоб в кінці ми мали молодих людей, які пройдуть курс, будуть володіти навичками написання проєктів, пошуку фінансування грантового, перш за все, і навиками долучення інших молодих людей до реалізації проєктів і ідей. Проєкт дозволяє, скажімо, ставить на меті ідеї молоді реалізувати в проекти, і один з проєктів навіть буде профінансований в нашій громаді за рахунок коштів проєкту «Впливові». Це буде менторський супровід, ми його проговорювали з організаторами про те, що навіть проєкт завершиться, буде молодь продовжувати написання грантів, і вони будуть це теж супроводжувати консультуванням. Під час зустрічі учасники проєкту озвучували проблеми громади. Це відсутність притулку для тварин, недостатнє фінансування позашкільної освіти, велодоріжки в громаді, молодіжні клуби, оновлення бібліотек та інше. Я хочу реалізувати свій проєкт, який я зі своєю командою вигадав. Може, він не новий для всесвітового рівня, але це клуби настільних ігор з напрямком, основним напрямком на тематику Dungeons and Dragons. Підземелля і дракони української мови. Коли ми кажемо настільна гра, ми що уявляємо? Дощечку, фігурки, кубики. Там це також все є, але основна ідея гри – це вигадування того, що з вами зараз коїться. У вас є основний начальник цієї гри – це DM, Dungeon Master, або Master Підземелля, який веде цю гру. Ідеї комерційного проєкту. Але ми все розуміємо, це ідея, це зародиш з комерційного проєкту, але якщо у період того, як вони будуть ці пункти, ці клуби виконувати завдання пунктів незламності, обігріву і так далі, вони не будуть комерційними, вони не будуть платними. Це я хочу дати наголос, щоб ніхто не подумав, що це таке є. Але сама ідея, вона повинна розвиватися і виходити вже на ринок для того, щоб розвивати себе. Мені взагалі цікавий проєкт в цілому, тому що
цікаво взагалі, які є проблеми в нашій громаді, цікаво послухати інших, цікаво зрозуміти більше, як саме це все працює, як створювати проекти, цікаво, як їх реалізовувати. Я взагалі йшла з проблемою того, що я працюю в позашкільному закладі, який, на жаль, не фінансується, не обслуговується і не підтримується, наприклад, владою, бо ми є комунальним бюджетним закладом. Хотілося б отримувати підтримку, тому що ми в таких не дуже гарних умовах працюємо, в нас погане приміщення, в нас проблеми з опаленням, влітку дуже спекотно, взимку дуже холодно, неймовірно, дітям стає погано, діти втрачають свідомість, ремонту ніякого немає, а робота йде, я є керівником вокального гуртка, в мене є діти, в нас ще є гуртки, є ще педагоги, які люблять свою справу, і до нас ходять діти, які люблять нас, люблять наші заняття. І хотілося б покращити умови проведення саме занять з дітьми, як і для викладачів, так і для дітей, щоб ми могли працювати в кращих умовах, щоб у нас було все для того, аби ми класно навчалися, навчали, розвивалися і саме розвивали наших дітей, дітей міста, дітей, які до нас там приїжджають з інших міст, переселенці, щоб це все функціонувало. Великий форум із презентації проєктів учасників з усіх громад України відбудеться наприкінці січня у Львові.